син актора Віла Сміта Джейден Сміт зіграє реп-виконавця Кані Веста у молодості. Шоу під назвою «Омніверс» буде комедією-антологією, дія якої розгортатиметься в альтернативній реальності. Поки що відомо, що у першому сезоні буде досліджена тема людського его. Інші подробиці поки не розголошуються. Сценаристом проєкту є Лі Сон Джин, «Кремнієва долина», мультсеріал Netflix «Тука і Берті», а продюсерами стануть сам Кан'є і Скутер Браун. Серіал вийде на телеканалі Showtime. Щодо дати виходу, поки жодних подробиць не повідомляється.